Купую, поки є. Такого принципу дотримуються українці, змітаючи з полиць товари, що мають тривалий термін зберігання. Кропи, борошно, цукор, чай, олія і навіть туалетний папір. Ажіотаж пояснюють, бо невідомо, що буде з доларом завтра. А відтак і цінами. І забувають, що більшість продуктів усе ж таки вітчизняного виробництва. Тож коливання валюти тут ні до чого. Яка ситуація у сумських супермаркетах і ринках? Дізнавалася Юлія Марковська. Чи вистачає товару на всіх? Сумчани купляють, але полиці не думають порожніти. Ціни на борошно та цукор піднялися майже вдвічі. Стрибнули інші розцінки на продукти, тож апетити трохи вщухли. Беруть сахар, муку. Муку, сахар, засипку. В основному я беруть олію. Ну, коли сахар став дорожче, сахар не так почали брати. Зараз в основному беруть кілограм-два, не більше. Євгенія на продовольчу паніку не зважає. Каже, підвищення цін хоч і позначилося на гаманці, витрачати всю зарплатню на запаси не збирається. Ми паніки не подаємося, але зачем? Це те ж саме буде, то, що було з солью. Да? Мішками набрали і все. Ну, ні, ми планово, що нам потрібно, то і покупаємо. Ні крупи, нічого не скуповуємо, так що ми цим не подаємося. А так ціни в два рази. Ну, банани перестали покупати, їдемо яблуки. Однак більшість сумчан ажіотаж на продукти харчування торкнувся. Закуповують все, що може більш-менш довго зберігатися. На ціни майже не дивляться. Кожен раз людям говорю, не беріть, це все іскусственно. Все одно ж люди йдуть, і соль грибуть, і муку грибуть, ну як, мішками беруть, і руки трясуться, але все одно макарони бере, рис бере, ніяка ціна не волнує, лише би грибти. Хоча чоловіку говориш, не беріть, все це іскусственно. І звісно, що оптовики теж піднімають ціни. Інші, хоч і не купляють оптом, через вартість продуктів хапаються за голови. Ну, слов немає, особливо пенсіонерам. Та й такі, зараз хіба що заробляють. Оце такі діла. 600 рублів взяв, прийшли, НКМСІК купили. І вже вважають, що і грошей немає. Сахар там, може, я теж такі ціни круті, що... Чиновники заявляють, кидатися з острахом до магазинів сумчанам не слід. Підвищення цін штучні. З'явилися, бо люди запанікували та пішли брати оптом. І помилилися. На сьогодні продовольчі баланси України, продовольчі баланси Сумської області, вони повністю забезпечують внутрішні потреби, щоб всі це знали, що нема такого, що у нас чогось не вистачає, щось кудись продали, всі баланси є. Міністерство аграрної політики їх розраховує постійно і там всього, на сьогоднішній натуральних виразах, вистачає для того, щоб країна була із відповідними продовольчими товарами. Вартість товарів скоро повернеться на місця, обіцяють посадовці. У зв'язку з ситуацією вже включили механізм державного контролю за регулюванням цін. Принаймні на ті види харчів, що є соціальними. І видають рекомендацію, на такі товари плюс 10-15% навару в торговельній мережі є нормою. Все інше – гонитва за наживою. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко та Андрій Геращенко. На часі новини.